Саме перше згідно календарного плану. Значить, було розроблено календарний план із тими змінами, які виникли або були прийняті сесії обласної ради від 23.02.2021 року. Перший пункт. Розробка нової редакції статуту Гадяцького дитячого будинку Полтавської обласної ради з урахуванням створення відокремленого структурного підрозділу Полтавського відділення Гадяцького дитячого будинку Полтавської обласної ради. Виконавці Деркаченко. Строки виконання 1.03.2021 року. Другий пункт. Подання на затвердження управлінню майном обласної ради нової редакції статуту Гадяцького дитячого будинку Полтавської обласної ради з відповідно із відокремленим структурним підрозділом. Відповідальний Деркаченко АВ до 02.03.2021 року. Що було і зроблено? Відповідно до статуту, на запитання Ольги Петрівни, хочу сказати таке. В статуті, ось цей статут, затверджений Полтавською обласною радою, управлінням майном, вибачаюся, да. І тут ось пункт. Статут викладено в новій редакції на виконання рішення пленарного засідання другої сесії Полтавської обласної ради 8-го скликання від 29 грудня 2020 року номер 78 про реорганізацію комунального закладу Центр соціально-психологічної реабілітації дітей Полтавської обласної ради шляхом приєднання до Гадяцького дитячого будинку Полтавської обласної ради та перепрофілювання і зміну найменування Гадяцького дитячого будинку Полтавської обласної ради зі змінами, внесеними рішенням Полтавської обласної ради від 23 лютого 2021 року номер 132 про внесення змін до рішення пленарного засідання другої сесії Полтавської обласної ради 8-го скликання від 29.12.2000 року номер 78 про реорганізацію комунального закладу Центр соціально-психологічної реабілітації дітей Полтавської обласної ради шляхом приєднання до Гадяцького дитячого будинку Полтавської обласної ради та перепрофілювання і зміну найменування Гадяцького дитячого будинку Полтавської обласної ради. Тому, відповідно, строків виконання і подання всього зауважень немає ніяких.